директора Інституту Томія Клінського. Отець Петро Балах, вам слово. Вітаю сердечно всіх учасників нашого вебінару. Я думаю, чути мене добре, так? Добре вас чути, до речі, не тільки тут в Zoom корпорації групі, але також іде пряма трансляція на Facebook, тобто весь світ вас чує зараз, вся планета. Добре. Я навіть не знаю, бо тут у мене декілька хвилин буквально, так? Будь ласка, ми не можемо домініканці обмежити. Ми знаємо. Я приготував таку лекцію, але не буду її тут говорити про взагалі витоки тої проблеми, яку розглядає між іншим документ «Туга за правдою», про стародавній скептицизм, про скептицизм Декарта, про не знаю, прагматизм і істину. Це все має свої якісь коріння, правда? То не з'явилося так ось, що ми маємо звідкись релятивізм у розумінні, що таке правда, те все має свої вже століття, накопичувалося. Але окей, я не буду зараз про це, бо це трошки затягнеться. Можливо, якось напишу про це. Натомість хотів би порекламувати сам документ «Туга за правдою». Хто ще не читав, то хай ознайомиться. Я його знову перечитав сьогодні і знову відкриваю текст, який є цікавезний, «Туга за правду, яка визволяє». Зрештою, вже порадив цей текст одному магістранту, який у мене пише магістерську. Він там щось пише про сучасні цінності, про те, що як для когось цінності щось є цінністю, для когось це не є, про фейки і так далі. Ось, між іншим, на цей текст посилання він перечитав, знову захопився і ось це семінарист з Княжич, з семінарії греко-католицької. Тому раджу почитати. І хотів би звернути увагу на декілька моментів, і які викликають певні навіть питання, читаючи даний текст. Наприклад, знайшов таке твердження, що влада сьогодні займається брехнею, між іншим, що влада, там на четвертій сторінці тексту, відверту брехню проводить і так далі. Особливо під час виборів чи перед виборами, але і трошки після. У мене таке колись уже було питання, але ж в останніх часах жодна влада в жодній країні, починаючи від найбільш демократичної, не знаю, то завжди десь там бреше. Немає так, що говорить чисту правду кожна влада. І я собі думав, можливо, це є наслідком нашої системи, в якій ми живемо, демократії, коли влада залежна від усіх людей, які її вибирають, а люди у своїй більшості прості. Люди ведуться на популізми, люди ведуться на фейки, люди ведуться на різні ось такі речі, які неправдиві, бо вони легкі, а правда, вона вимагає. І тому, можливо, ці політики, я собі таке питання ставлю, свідомо брешуть, бо інакше не прийдуть до влади. Ціль виправдовує засоби. Ось це, чи можливо, це таке питання до цілого форуму нашого. Чи не є так, що неправда, між іншим, у політиці є наслідком чи одним з мінусів демократії? Ось того загального права виборчого, коли гідравлік і професор має такий самий голос. Професор чи хтось обізнаний, політолог, знає, що до чого, і гідравлік, чи може без образ для гідравліків, чи проста людина, яка нічого не розбирається, але вірить, що її телевізор говорить. Ось, і тому політик мусить зважати на цю більшість, яка його обиратиме, і мусить тому брехати. Ось це таке питання. Друге, що в мене з цього документу виникає, що тут є слушно, часто протиставляється правда і мир. Лиш би не було війни. Ось, і тому ось це тенденція цілої західної, навіть тепер політики, коли йдуть на примирення з агресором. Це вже було перед війною Другою світовою, коли хотіли примирити Гітлера. Бо ось, можливо, лиш би не було війни.
І потім все стало набагато гірше. Я собі так подумав, в перспективі короткостроковій це діє. Короткострокова це означає, не знаю, місяць, два місяці, рік. Але в перспективі довгостроковій це, напевно, може викликати катастрофу. Якщо ми будемо ось протиставляти правду і мир, що це два опоненти собі, ось це з цього документу виникає. Третє, що, на що я хотів би звернути увагу, це те, що тут сказано, значить, що правда – це не просто факти, це не просто комусь сказати всю правду про нього. І тут дуже цікаве, що правда – це теж любов, це вже було сказано переді мною. Що і тут ми зближаємося до філософії. Філософія – це любов мудрості. Це любов, а я би теж сказав, любов істини. Бо філософ – це той, який не лише шукає мудрість, але теж істину. А що таке правда без любові? Це фанатизм. Ось фанатик – це той, який знає правду, наприклад, що існує там Аллах, чи Бог, чи в ім'я кого він там хоче терористичний акт зробити. Він знає правду, бачить, що інші цю його правду, чи об'єктивну навіть правду, не визнають і хоче їх знищити. Правда без любові – це фанатизм, чи, як у документі сказано, фундаменталізм. Це трошки споріднені речі – фанатизм, фундаменталізм. Важлива теж річ, що правда – це є щось, це є процес. Ось дуже важливо звернути на це увагу. Тому слушно є посилання на цитату Ісуса Христа, що «Я є правда, дорога і життя». Тобто дорога, кудись ми йдемо, дорогою ми стаємо, здобуваємо все більше і більший досвід, все більше і більшу правду. І ці ось, можна сказати, три речі взаємозамінні – життя, дорога і істина. Ось це є правда, щоб дійсно не з одного боку не закорінитися в такому переконанні, що я вже все пізнав правду, а з другого боку, щоб не впасти в релятивізм. Ось документ дуже добре з цим якось так старається протиставитися цим двом скрайнім тенденціям фундаменталізму і релятивізму з одного і з другого боку. Це є процес. І ще одна річ, на яку хотів звернути увагу. В документі зацитований Августин, який твердив, що правда сама себе захистить, що правда настільки має по собі таку силу, динамізм, що вона, як би на неї не нападали, врешті вона себе захистить. Слушно в документі сказано, що це не означає пасивність від того, щоб нічого не робити. Тому що, на жаль, бачимо, що якщо нічого не робити, то правда себе, можливо, колись там і захистить. Хто не знає, чи не в небі, певні речі ми довідаємося, як вони були. Або за 100 років, але натомість, а що тепер робити? А що робити в найближчому майбутньому? Що робити, правда, з тими неправдами, серед яких ми живемо? Правда вимагає захисту і оборони. Вимагає дій, вимагає активності, говоріння правди, як пропаганда, чи там класичний Геббельс говорив, що треба брехати, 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 врешті повірять, що це правда. Так само, треба говорити правду, наголошувати, наголошувати, щоб врешті люди почали сумніватися у неправді, щоб почали сумніватися у фальші і у фейках. Ось правда вимагає захисту, і це... Я думаю, в документі теж гарно сказано. Ось це ті речі, на які я хотів звернути увагу лише, правда. І тому рекламую цей документ, заохочую всіх, які ще не прочитали, зазнайомитися, проаналізувати ті декілька розділів. І, напевно, це буде пожитечне. І потім розповсюджувати це. Потім розповсюджувати і ділитися, і жити цим. Дякую.
Дякуємо. Ми бачимо, що оці проповідники-домініканці тримають дуже високий рівень заохочення. Мені відразу захотілося перечитати документ і знайти гарних магістрантів, які писали про нього магістерство. Я думаю, в Мюнстерському університеті знайдуться гарні магістранти, які напишуть про цей документ, і в Паризькому.